скільки максимум кведів можна обрати та взагалі для чого їх обирати, розказую в цьому відео. Якщо тобі актуально дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, як ти вже знаєш, я є юристом, надаю послуги для бізнесу та індивідуальних клієнтів. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Контакти для запиту до мене за оплатними послугами є тут на відео. КВЕД розшифровується як класифікатор видів економічної діяльності. Саме завдяки КВЕДам держава знає, скільки і яких бізнесів здійснює свою діяльність в конкретній індустрії. Проте КВЕД за собою несе не лише статистичну інформацію, також його потрібно і для податкової. Неможливо зареєструвати свій бізнес ані як ТОВ, ані як юридична особа, якщо ви не здійсните вибір КВЕДу. Щоб правильно вибрати для себе КВЕД, рекомендую переглянути моє інше відео, де я розказав про те, як вибрати собі КВЕД. Після того, коли ваш бізнес вже зареєстрований, потрібно перейти до другого етапу, а саме вибір системи оподаткування. Тут КВЕД теж має велике значення. Якщо у тебе загальна система оподаткування, то КВЕД часто можуть перевіряти контрагенти. Наприклад, з якоюсь компанією ти укладаєш договір, і вони можуть зайти в публічний реєстр і переглянути, які в тебе КВЕДи. Буде дивно, якщо ти пропонуєш їм одні послуги, а КВЕДи в тебе на зовсім інші послуги. Саме тому для цього потрібно обирати правильний КВЕД. В другу чергу важливо обрати правильний КВЕД, оскільки на загальній системі оподаткування платник здійснює облік витрат. До кожного виду діяльності є свої специфічні витрати. Саме тому потрібно обрати такий вид діяльності, щоб ваші витрати підходили для нього. На це податківці звертають увагу. Наприклад, погодьтеся, якщо у вас вид діяльності ремонт автомобілів, то досить дивно, коли ви списуєте свої витрати на закупівлю дитячих товарів. Ну і таке, в принципі, актуальне для будь-якого іншого виду діяльності. До речі, на моєму каналі вже є відео про те, скільки загалом податків в Україні і хто їх платить. Якщо тобі актуально це дізнатися, обов'язково переглянь відео, посилання в підкастці. Якщо у тебе спрощена система оподаткування, то КВЕДи теж мають гігантське значення. І ось чому. По-перше, не кожен КВЕД може зареєструвати собі спрощену систему оподаткування. По-друге, всередині спрощеної системи оподаткування не для кожної групи підходить кожен КВЕД. Так, якщо ви торгуєте на ринку, то ви можете обрати першу або другу групу спрощеної системи оподаткування. Ну, в принципі, третю теж. Проте, якщо ви вже торгуєте не на ринку, а просто в звичайному магазині, то першу групу обирати не можете, лише другу або третю. Саме тому з КВЕДами потрібно бути акуратним і обирати відповідний КВЕД до вашої групи оподаткування. Крім того, згідно умов перебування на спрощеній системі оподаткування, ви маєте право працювати лише по тих КВЕДах, які ви обрали. Тобто, умовно, якщо у вас магазин по торгівлі канцтоварами, ви не маєте права продавати автомобільні мастила. Якщо це виявлять податківці, то вони позбавлять загалом вас спрощеної системи оподаткування. Внаслідок цього всього виникає логічне питання. Давайте побільше оберемо КВЕДів, скільки максимально можна обрати КВЕДів при реєстрації чи, наприклад, пізніше. Взагалі, коли ви подаєте заяву на реєстрацію, можна обрати 21 вид діяльності, тобто там є поле для заповнення 21 КВЕДу. Проте, невеличкий лайфхак, в законодавстві ніде немає передбачено максимальної кількості КВЕДів, скільки може обрати підприємство. Тобто, теоретично, їх може бути і 100, і 200, наприклад. Коли ви подаєте заяву на реєстрацію, ви просто додаєте таку саму сторінку, де є 21 поле для КВЕДів. Таким чином, хочете більше КВЕДів, подайте, наприклад, 2-3 сторінки заяви. Проте, чи дійсно на практиці вам потрібно додавати так багато КВЕД, які будуть просто висіти і з них не буде сенсу? Законодавством передбачена процедура, згідно якої можна в будь-який момент додати або, наприклад, відняти необхідний тобі КВЕД. І це, в принципі, не дуже складно. До речі, відео про додання та віднімання КВЕДу я вже зняв на своєму каналі, запрошую тебе його переглянути. Також актуальним питанням є те, чи збільшиться податок від того, що в мене більше КВЕДів. Ні, податок не залежить від кількості ваших КВЕДів, що їх один, що їх 10, все одно податок буде однаковий. Сподіваюсь, тобі було корисним це відео, ти зміг собі розібратися в КВЕДах, для чого вони потрібні та які з цього наслідки. Якщо тобі потрібні юридичні послуги, оплатні, контакти для запиту до мене є тут на відео. Якщо в тебе якісь питання, також пиши їх в коментарі. Обов'язково постав цьому відео лайк. Підписуйся на мій канал та став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Обов'язково поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.